Михайло Коцюбинський. Інтермеццо. Скорочено. Інтермеццо у перекладі з латинської означає перерва. У творі Коцюбинського це не просто перепочинок, а духовне відродження людини на природі. Імпресіоністична новела присвячена Конунівським полям. Її дійовими особами є «Моя утома», «Ниви у червні», «Сонце», «Три білих вівчарки», «Зозуля», «Жайворонки», «Залізна рука міста», «Людське горе». У першій частині ліричний герой розповідає, що йому залишилося тільки спокуватися. Це було одним з тих незчисленних «треба», які так утомили героя і не давали йому спати. Це «треба» автор порівнює з многоголовим звіром. Герой ніколи не почуває себе самотнім і заздрить планетам, тому що, на відміну від людей, вони ніколи не пересікаються. Місто утомило його своїм шумом, метушнею та багатолюдністю, своєю чорнотою і смородом. Герой з огидою слухає ревучі потоки людського життя. Він хоче хоч трохи побути на самоті, хоче спокою, але не може залишитися наодинці. Це прагнення спокою і самотності інколи буває таким сильним, що автор готовий погодитися на будь-який спосіб досягнення жаданого. Смерть? Сон? Він неодноразово чекав на смерть. Навіть у ті моменти, коли він засинає, з ним поруч є люди. Він просить зупинитися, бо його серце повне горем через край. Друга частина змальовує картину дороги, або точніше, втечі від залізної руки города. Потяг везе героя якнайдалі від людського гаму, до омріяного спокою. Але місто наче простягає залізну руку, щоб стримати його. Це пасажири у вагоні ведуть свої численні розмови. Раптом наче якась зелена повінь змиває все. Герой опиняється вдома і чує кування Зозулі. Герой чує тишу, таку, що чути навіть калатання серця. Герой закривається у кімнаті. Навкруги ні душі. Тихо. Навіщо ж людині ота тиша? Щоб почути і побачити щось головне, важливе у житті, що затулено щоденною метушнею. Ця тиша впала так несподівано, що їй не ймеш віри. Здається, навіть предмети навкруги зазіхають на цю тишу. Ніби вони живуть своїм потаємним життям. Герой чує скрип помосту і надіється, що одного разу він також перетвориться на якийсь бездушний і вічний предмет. Далі він зізнається, що не може бути впевненим у своїй самоті, що в один момент не відкриються двері і не почнуть виходити люди. Йому здається, що він їх навіть бачить. Ті, хто помер від кулі, ті, кого завивали у білі мішки, гойдали на мотузках, а потім скидали у погано вириті ями, щоб собаки вигортали їхні мертві тіла. Вони дивляться на нього з докором. І правильно, оскільки колись він прочитав новину про те, що зараз повісили 12 людей і позіхнув. А далі новину про повішених і далі складених у білих мішках заїв стиглою сливою. Люди своїм приходом приносять йому страждання, залишають сліди на душі. Герой утомився. Його обличчя зовсім бліде. Він схожий на тих мерців, оскільки біль і печаль висусали з нього все життя. Він заплющує очі, а коли розплющує їх, то бачить перед собою синє небо і берези. Знову кує Зозуля. Герой почуває себе щасливим. На подвір'ї гавкають три великі білі вівчарки. Собак тримає ланцюг, який їх безмірно дратує. У кожного з собак свій норов. Пава – гордовита, її син Трепов – спокійний і розважливий, а Оверко – радісний. Герой відв'язує Оверка, і той радо мчить наосліп. Для нього воля – головне. Дні героя проходять серед чистого степу, серед долини, налитої колоссям. Він порівнює цей світ із мушлою, що складається із двох частин – зеленої та блакитної. Дивиться у небо і бачить, як летить ворона, і від того небо ще синіше, крила ще чорніші. Перебуваючи серед конунівських нив, герой найбільше боявся зустрічі з людським горем. Героя хвилює краса природи. Він має свій окремий світ, недоступний для інших. На небі сонце, серед нив я, більше нікого. Вітер хилить колоски до землі, ниви здаються безкраєм морем.
Герой слухає шелест трав, спів птахів. Він щасливий. Спокій нарешті наповнює його душу. Він вдивляється вдалечінь і бачить село, що потопає у зелені. Герой пізно вертається додому, мов старозавітний Ісав. Він ще довго чує запах полів. Тепер, коли герой досяг омріяного спокою і самотності, він може спокійно спати, попрощавшись з небом, полями і зозулею. Наступний епізод розповідає, як герой йде з собаками у поле. Собакам, що скачуть навколо нього, не до вподоби спека. Він кличе вівчарок, і вони біжать до нього, немов три білі ведмеді. Погожого спекотного дня він відчуває свій зв'язок із природою, життєдайною силою сонця, яка породжує життя і дає силу всьому. Герой звертається до нього у захваті. Він дякує сонцю за життя, зізнається у своїй любові до нього, говорить, що п'є його ніби дитина материнське молоко, і п'яніє від нього. Герой називає сонце гостем у своєму житті, тому що може лише половину себе присвятити йому. Це пов'язано з тим, що частину свого життя він віддав пітьмі. Із пітьми материного лона він народився, інша ж частина належить ночам. Він просить сонце засмалити його душу, щоб її, як і тіло, не пробирали комарині укуси. Потім у якийсь момент герой лякається, бо розуміє, що спілкується із сонцем, як із живою істотою, і запитує себе, можливо, в його житті не вистачає людини. Повертаючись додому разом із собаками, герой звертається до землі. Він їй зізнається, що так само втомлений, як і вона. А далі продовжує, що ще ніде не відчував такого зв'язку із землею, як тут. Село не одягнене в камінь і залізо. Тут є все необхідне. Свіжа вода з криниці, тепле молоко, схоже на екстракт луків, чорний пахучий хліб. Тут він відчуває себе дійсно багатим. Вся велика, розкішна, благодатна земля належить йому. Дивлячись у небо, герой відчуває незвичайні небесні звуки. Він весь наповнюється красою та спокоєм. Так проходили дні його інтермеццо серед спокою, тиші і безлюддя. Зелені ниви і зозулене куку допомагали йому забути про утому. Якось серед нив він зустрічає людину, звичайного селянина. Він не знає, яким сам здається цьому чоловікові, але той викликав у пам'яті героя страшні картини життя українського народу. Почорнілі солом'яні стріхи хат, брудні негарні дівчата, що повертаються з тяжкої роботи, бліді, як тіні жінки, та голодні діти із зголоднілими ж псами. Незнайомець нагадує герою паличку диригента, що вміло витягує з його душі приспані болі і тривоги. Той селянин розповів герою про своє нужденне життя, про селян, у яких лихоманка забрала дітей. Але він вважає, що їм тепер набагато легше, бо їх не треба годувати. А ось у нього вдома аж 5 голодних діточок. Далі чоловік продовжує і повідомляє, що йому, на відміну від інших, пощастило, бо його не відправили до Сибіру. Лише рік він провів у буцегарні, а тепер щотижня йому б'ють обличчя. Герой дивується, але слухає далі. Тож селянин продовжує і говорить, що зараз жити важко, що навіть найближча людина може тебе закласти. Та й взагалі герой робить висновок, що життя тут – це життя між вовками. Випадкова зустріч одразу знищує всю гармонію. Герой розуміє, що його власні проблеми є надто мізерними у порівнянні з людською злиденністю і горем. Місто знову простягає свою залізну руку. Герой мусить повернутися до реальності. Він дає себе забрати залізній руці города. Їдучи в потязі, він намагається увібрати у себе всю силу полів. Подумки він прощається із нивами та зозулею. «Прощайте, я йду між люди. Душа готова, струни тугі, наладжені. Вона вже грає». Читала Олександра Кравченко для довідка Biz.ua.